Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль» і сьогодні. У Міжнародний день захисту дітей говоримо про наших чат і про те, як їх все ж таки захищати. З цього приводу будемо спілкуватися з нашими гостями. Доброго дня, я говорю і представляю, звичайно, Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Та Валерія Тайс, психолог. Добрий день. Ну що ж, я думаю, що, напевно, варто розпочати з питання, чи все ж таки варто захищати наших чат. Так, Яночко, я думаю, що варто, тому що наші дітки не завжди можуть понять, осознать угрозы, которые они получают в этом мире, либо в каких-то школах или в других закладах наших, на улицах с друзьями. Только взрослые имеют ответственность за своих детей и за детей соседских, за вообще наше общество. И они могут осознать и предотвратить эти угрозы, которые могут нанести какой-то физический, моральный, любой другой вред нашим детям. І все ж таки, які проблеми найпопулярніші і від чого найбільше, найчастіше доводиться захищати дітей? Я думаю, что тут очень много разных факторов. Есть в основном это внешние и внутренние. Да? Если мы будем говорить, осматривать какие-то внешние факторы, разрушающие, влияющие на наших детей, то это прежде всего и какие-то экологические, да, моменты, и здоровье, то есть это правильное питание, какие-то вредные продукты, чтобы наши дети не употребляли. Да? Ну, уже не говоря про наркотики и так далее, какие-то зависимости уже более тяжелые, химические зависимости. Также это про агрессию, которая есть, к сожалению, в нашем обществе. Мы с этим живем, от этого уже никуда не деться. И да, нам надо учить наших детей жить в этом и уметь защищаться, защищать, когда они этого не умеют. И также это внутренние какие-то факторы, когда дети не могут осознать, понять, что творится с ними самими, особенно это маленькие детки, да? Когда, например, ребенок в истерике или в криках, он сам боится того, что он испытывает. Это какая-то очень разрушающая буря эмоций, которая переполняет его. И для него в его вот таком как бы маленьком мире это трагедия. Для взрослых это понятно, ну, подумаешь, истерика, ну, это пройдет. То есть взрослые имеют какой-то такой большой свой жизненный опыт, они понимают, что это ни катастрофа, ни конец мира. Но для маленького ребенка это конец его мира. И тут очень важно, знаете, вот у меня у самой маленький ребенок, и даже интересно, как он это проговаривает, когда он плачет, он говорит: «Мама, успокой меня». То есть ему очень тяжело самому успокоиться. И вот научить ребенка владеть своими эмоциями, научить его правильно обращаться за помощью, это тоже такое большое умение. Только сильные люди умеют попросить помощь. К сожалению, вот раньше было такое какое-то негласное кредо воспитания, что мы воспитывали таких сильных, знаете, сильных, независимых. Дети, які не говорили про свои проблемы. Да, це... да. И вот было такое, что ты не злишься на маму, ты не можешь злиться. Как это ты злишься? Ты хороший, хороший не злятся. Что из этого выходит? Выходит то, что ребенок отрицает реальность, потому что злость, ну... Кто из взрослых это не испытывает? Все. Это правда, это то, что есть, это мы испытываем, мы живем, это нормально, это живые эмоции, это наша жизнь. А вот что с этим делать? И когда взрослые не знают, что с этим делать, ну, они отрицают этого, и они учат детей отрицать какую-то часть себя. Я как психолог смотрю на эту проблему с далеко идущими последствиями, в том числе в таком ракурсе, что дети, которые не признают себя целиком, они признают свои эмоции целиком, они часто даже не понимают, что с ним происходит, они это вытесняют, они становятся взрослыми и как-то не до конца осознают те вещи, которые происходят с ними в жизни. А на самом деле это все очень, ну, взаимозависимые события какие-то происходят. Также это про агрессию, которая вот растет чем дальше, тем больше в нашем обществе и в детском в том числе. То есть, что такое агрессия, как ее правильно выражать, как она бывает хороша? Агрессия может быть хорошей. Агрессия – это умение сказать «нет», это умение сказать «я хочу», это умение добиваться своих каких-то целей, это умение достигать. Это очень полезная вещь, которую можно трансформировать как в спорт, в творчество, в какие-то очень классные вещи и достичь чего-то большого в
этой жизни. Но для этого, нужны взрослые, которые это умеют, и взрослые, которые этому научат. Тобто сьогодні у День захисту дітей ми говоримо про те, що дитину треба захищати інколи і від дорослих, і від їхнього незнання, якраз як поводити себе і як це все робити. Ну, насправді проблема велика, тому що от ви говорили, що наші батьки, можливо, десь виросли в такому суспільстві, да, де конечно. Було не прийнято про це говорити, і відповідно ми учимо своїх дітей так само. І все ж таки, тобто треба чути, треба навчитися в першу чергу слухати дітей, я так зрозуміла. Да, мне кажется, лучше профилактика, чем уже как бы последствия, и когда мы уже не знаем, что делать с слишком агрессивными людьми, да, когда мы их просто там, да, закрываем в тюрьму или еще куда-то. То есть сначала профилактика – это как раз осознавание и научение себя, и научение детей. Что с этим делать? Вот, напевно, с вами уже, пане Костянтин, будем говорить про наслідки десь цієї агресії и про те, що ж за це буває. Ну, якщо говорити з точки зору законодавця, то вперше про необхідність захисту прав дітей було висказано у 1924 році під час Женевської конференції. В подальшому Генеральною асамблеєю ООН у 1959 році була прийнята Декларація прав дітей. Україна долучилася до цієї декларації прав дитини у 1990 році. І фактично вся законодавча база, всі закони і підзаконні акти, які діють на території України, вони приведені у відповідність до міжнародних норм, до міжнародних до міжнародного законодавства, норм і правил. Зокрема, і до цієї Женевської конвенції, і до декларації Генеральної асамблеї. Основним законом, який регулює оці питання, ну, ми сьогодні говоримо про захист прав дітей, це є, звісно, Конституція України. От там це основний закон України, де закріплені всі права, свободи, в тому числі і дітей. От. На підставі цієї Конституції вже діють інші закони. Це, в першу чергу, Кримінальний кодекс. Можемо потім пізніше, я можу розказати, в чому є відмінність. Це Адміністративний кодекс, це Сімейний кодекс, де регулюються і права, і свободи, і обов'язки сторін щодо дітей, а також дітей по відношенню до інших. Ну, фактично, метою цих конвенцій і цих всіх законодавчих актів, які приймалися як європейськими державами, так і в Україні, є встановлення стандартів, які прийняті на міжнародному рівні у відповідності до той чи іншої території, у відповідності до правил, норм поведінки, які діють у суспільству. Ну, ми говоримо в даному випадку про українців. Воно має бути, це як законодавство, має бути адаптовано до нашої ментальності, адаптовано до нашого суспільства, до нашого побуту, до нашого биту, до наших звичок, які імплементовані от якраз в цих законодавчих актах. Ну, це якщо коротко. Яким чином Україна долучена до захисту прав дітей? Добре, можливо, маєте невеличку статистику або якісь дані про те, від чого найбільше діти потерпають у нас? Я готувався, трошки дивився статистику. Є у нас і власна статистика, яку ми ведемо в нашому регіоні. Фактично, найбільш діяльність, де страждають наші діти, це насильство, звісно, в сім'ї. Є насильство в сім'ї, насильство в суспільстві. Насильство в сім'ї, фактично, воно складається із психологічного насильства, де діти потерпають від насильства психологічного з боку батьків, сусідів, знайомих, у вулиці. Це фізичне насильство. Це економічне насильство і сексуальне. Фактично, законодавець розділяє 4 види таких насильств. Слід зазначити, що на даний час є ще такий термін, як булінг.
це словосполучення недавно війшло в обіход нашого суспільства, але це насильство з боку лідерів або з боку таких агресивних підлітків. От, і жертвами цього насильства фактично стають діти або підлітки із слабою психікою, із слабким психологічним таким станом або обмежені матеріально. По статистиці, значить, в Україні у нас зараз виходить, що десь 67% дітей стикалися із таким цькуванням. І лише 48% із дітей заявляють про те, що от відбувалися такі акти булінгу або насильства, або цькування. Небезпекою сучасності є ще такий вид насильства, як кібербулінг. За нього мало хто говорить, але останнім часом він дуже себе проявляє. Це цькування у соцмережах, це цькування у Фейсбуках, у таких електронних засобах. Абсолютно у всіх соціальних мережах. Тобто серед молоді це тепер дуже популярно, і можна говорити, що це проблема якраз уже теперішнього часу, тому що ми і наші батьки з цим навряд чи зіштовхувалися, оскільки не був інтернет настільки популярний, і соціальних мереж не було. Це сучасна проблема. От, і, на жаль, вона приводить до пониження самооцінки дітей або підлітків, до вчинення правопорушень. Призводить до того, що вони вимушені вчиняти або під впливом інших, або своєї психіки вчиняти правопорушення. От, можуть привести собі і тілесні ушкодження, будь ласка, а як можна покарати? Приводить до самогубства. От як можна покарати? Тобто це фактично велика проблема, коли дитина зазнає цькувань, і от дійсно нерідко це стає причиною і фатальних таких наслідків. Чи передбачено законодавством десь боротьба? От в сучасному світі, напевно, поробити ті ж самі скріншоти, якось в суди йти і доводити от батькам, так, що от мою дитину цькують? Речаги впливу на цю проблематику є, але ми маємо розуміти, що законодавець не встигає в сучасному світі за тими змінами, які йдуть в суспільстві. Розвиток інтернету, розвиток соціальних мереж опережає на багато кроків вперед законодавчу базу, яка надає захист жертвам такого насильства, або намагається притягнути їх до якоїсь відповідальності. Їх або їх батьків, або опікунів, хто, якщо є призначені такі. Законодавець намагається наздогнати цю проблематику, щоб запобігти цим явищам. На даний час в законному полі передбачена відповідальність як адміністративна, так і кримінальна за такі дії. Якщо ми говоримо про законодавче поле, я би хотів навести декілька таких прикладів. Допустимо, якщо ми говоримо про взагалі дитина в розрізі притягнення або захисту її з боку кримінального законодавства, то в Кримінальному кодексі є така стаття 66, яка дає змогу звільнити дитину від покарання. Це обставини, так називаємо, обставини, які пом'якшують відповідальність. Пунктом 5, по-моєму, передбачено, що якщо покарання не є тяжким, якщо злочин не є, правопорушення не є тяжким, то правопорушник, який не досяг повноліття, може бути ця обставина, що він вчинив злочин, будучи неповнолітній, розглядається судом як пом'якшуюча вину обставина. Є стаття 67 Кримінального кодексу України, яка каже, що за злочин, які вчинені відносно дітей або неповнолітніх, це є обтяжуюча вина. Тобто законодавець намагається захистити дітей. Якщо злочин, вчинений відносно дорослого, тягне за собою одну відповідальність, то той самий злочин, вчинений відносно дитини або неповнолітньої, тягне на собою набагато більшу відповідальність. Цим самим законодавець захищає
права, свободи дітей. І в той же час намагається звільнити від реальної міри покарання дитину, яка вчинила певні правопорушення при певних обставинах, намагається звільнити від відбуття реального покарання і перенести це в площину, скажімо, виховання, перевиховання і надати можливість дитині виправити отой крок, який він десь з тих чи інших підстав вчинив таке правопорушення. Це з боку кримінального кодексу. Цікаво замітити, є от така статистика, я от трошки готувався до ефіру. Є певні категорії статей кримінального кодексу, де звільняються від кримінальної відповідальності. К примеру, 83 стаття кримінального кодексу звільняє жінок від відбуття покарання за певні злочини у зв'язку із вагітністю чи досягненням дитини трирічного віку. Тобто надає можливість матері, якщо вона вчинила правопорушення невеликої тяжкості, але має на утриманні дитину до 3 років, має право, суд має право звільнити цю жінку від відбування покарання. Звільнення жінок від покарання, якщо засуджена звільнена від відбуття покарання, відмовляється від дитини і передала її в дитячий будинок, зникла з місця проживання жінка, то тоді законодавець має право притягнути цю жінку і повернути в ото попереднє покарання, яке було призначене її судом. Тобто, якщо вона не виконує відносно дитини, своєї там неповнолітньої дитини, оцих своїх батьківських, материнських обов'язків, законодавець повертає її в той попередній стан і зобов'язує понести покарання, визначене законом. До дітей застосовується амністія. Мається в виду не тільки до дітей, мається в виду до 18 років, які вчинили вперше, які не є тяжким злочином і так далі. Є перелік статей, перелік обставин, при яких дитина може бути звільнена від покарання в зв'язку з актом амністії. Така амністія обично підписується, як правило, раз на рік. Ну, наприклад, стаття 105, за якою неповнолітній, який вчинив злочин невеликої або середньої тяжкості, за певних обставин може бути звільнено судом від покарання з застосуванням примусових заходів виховного характеру. Це те, що я кажу, що не обов'язково дитина має бути покарана з відбуттям покарання в місцях позбавлення волі. Вона може бути передана на виховання трудового колективу, може бути передана на виховання навчального закладу або батькам. Ну і це такі речові впливу, які, як кажу, направлені не для того, щоб понесла дитина покарання, а для того, щоб дитина осознала своє правопорушення, осознала свої проступки і мала можливість їх виправити і не допускати їх в майбутньому. Якщо мова йде про призначення покарання, то законодавець диференціює ще так. Такий слой, к примеру, як в законі є, в кримінальному кодексі є покарання по статті 115 – вбивство. Це один із тяжких, особливо тяжких злочинів. Якщо за частиною першої цієї статті особа винна в цьому злочині несе покарання від 7 до 15 років, то за вбивство неповнолітньої несе від 8 до 15 із пожизненим, з пожиттєвим сроком. Тобто законодавець іде за вбивство неповнолітній, злочинець несе більш тяжку відповідальність. Стаття 137. Невиконання або неналежне виконання професійних чи службових обов'язків щодо охорони життя, здоров'я неповнолітніх, якщо це спричинило шкоду. Це мова йде майже про батьків або про інших закладах, де діти в навчальних закладах, де проводять свій час. Злочини проти свободи, честі, гідності. Це статті від 146 до 151. Це незаконне позбавлення волі, захоплення заручників, підміна дитини, торговля людьми, експлуатація дітей, використання малолітньої дитини для заняття жебрацтвом. Оп'ятики. Якщо за ті самі злочини, повнолітні,
доросла особа несе одне покарання, то за ті самі злочини відносно дітей настає зовсім інша кримінальна відповідальність. Набагато тяжче, ніж в інших обставинах. Злочини проти статевої свободи та недоторкності – це від 152 до 156. Це і зґвалтування, це примушення доступу в статевий зв'язок, статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, розбещення неповнолітніх. Законодавець окремо виділяє важкість десь злочинів. Важкість і, крім того, диференціює злочини відносно дорослих. Це одна відповідальність, злочини такі самі, але вчинені відносно дітей – це зовсім інша відповідальність. Злочини проти особистих прав і свобод. Це ухилення від сплати аліментів, злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Це зловживання опікунськими правами, розголошення таємниці усиновлення. Тож є певна категорія оцих справ, де йде передбачена кримінальна відповідальність. Окремо кримінальну відповідальність, стаття 304, передбачає втягнення неповнолітнього у злочинну діяльність, якщо доросла особа втягує неповнолітню злочинну діяльність, на нього настає ще додаткова кваліфікація. Це втягнення неповнолітнього злочинну діяльність. Це може бути там і проституція, сутенерство, схиляння до вживання наркотичних засобів. Весь спектр передбачений кримінальним кодексом. Ну, в принципі, перелік досить таки довгий, і зупинятися, напевно, на кожному тут нам не вистачить просто часу. Я б хотіла трохи поговорити про булінг. Проблема сучасна, і проблема, напевно, була постійно, але все ж таки ми вже неодноразово говорили про те, що не прийнято було скаржитися. Як тепер, можливо, батькам розпізнати? Тобто ми чули статистику, лише 48% дітей про це говорять. Батьки, можливо, навіть не здогадуються, що дитину болить. Як це визначити? Можливо, є якісь сигнали? Можливо, дитина підсвідомо дає батькам зрозуміти, однак і чого вона це не говорить? От, можливо, є причини, а вони є 100%. Так, якраз, звісно, це дуже актуальна проблема. І що хотіла додати, що от цей допомагати, спасати, тут потрібно двох. Тобто не тільки того дитина, якого вже оскорбляют, там иногда это бьют, иногда это моральное такое унижение какое-то, да, там снимание на видео, да, выставление, опозорение какое-то там в соцсетях и так далее. Спасать тут нужно двоих, потому что тот ребенок, который агрессор и жертва, да, как вот мы говорим, то он тоже как раз очень требует помощи, чтобы справиться с этим, миновать и научиться адаптивно общаться в коллективе. Как родителям здесь помочь? Да, здесь очень важно, что жертвой обычно становится... Вот смотрите, там была статистика, что хоть раз в жизни почти каждый ребенок, да, он чувствовал какое-то там унижение, там толкание, какое-то принижение, хоть раз. Но это не систематично. А с кем это становится систематично? С тем, у кого нет поддержки. С тем ребенком, у кого нет доверительных отношений. Кто не может прийти и сказать про это, об этой боли, о своей проблеме кому-то? Не всегда это неблагополучные семьи, не всегда. Очень часто это бывают благополучные семьи, в которых официально холодные отношения. Ты покушал, ты уроки сделал, хорошо, иди занимайся. Вот когда нету таких эмоционально близких, доверительных отношений с родителями. Очень классно, когда родители интересуются и каждый день уделят хотя бы 15 минут, да, спросить, а как у тебя дела? А почему ты сегодня грустный? На что обратить внимание, если ребенок не говорит? Иногда это бывает шок, это не всегда из-за недостатка доверия, да, это иногда бывает у ребенка шок, бывают какие-то такие очень тяжелые чувства, он просто не может доставать их и проговаривать еще раз и переживать это. Во-первых, на смену настроения. Если у ребенка такая апатия, понижение аппетита, либо он просто вот сидит и ест, и ест, и ест, да, либо это физическое какое-то, что нежелание идти в школу, самое главное, да, вот ребенок ходил вроде нормально, и потом он систематически не хочу.
или голова болит, или живот, или давай я сегодня побуду дома и так далее. Какая причина? Да, какие-то вот причины. Это может быть вот даже до такой степени, что включаться соматизация. То есть реальные могут быть заболевания, не имитация этих заболеваний, а могут включаться тело и идти на такую защиту ребенка. Ребенок начинает болеть. Дальше это может быть, если это младший школьник, очень, ну, такой как бы совет родителям, сразу же поговорить с учителем, потому что в младшей школе это обычно учитель, ну, в курсе, потому что он там с ними на переменах, он везде, там дети как бы максимально под присмотром. Даже туалеты, я знаю, в школах стараются делать так отдельно, младших детей от старших. Поэтому, ну, здесь, я думаю, что надо подойти, поговорить, узнать, просто поинтересоваться, а как мой ребенок? Может быть, действительно, просто плохое настроение. Ну, вот бывает. Но если это регулярно, если это ребенок стал замкнутый, он перестал радоваться каким-то вещам, которые раньше его радовали, он избегает контактов с людьми, и с одноклассниками, и с друзьями, может быть, по улице, либо даже просто с незнакомыми, там, с гостями родителей и так далее. То есть тут уже, если это длится больше недели, тут уже надо обратить внимание. Тобто проблема головна в тому, що чому діти не говорять, немає стосунків довірливих із батьками? Не завжди. Іноді це ще буває шок. Не завжди. Це одна із проблем. Іноді буває, нету, ну, нету довіри. Іноді буває, що ребенок, ну, сам получив такий стрес. Знаєте, от часто навіть взрослі, которых там були такі шокіруючі якісь ситуації знасилування, да, чи ще чого-то, не завжди одразу об этом говорять. Да, тоже. То есть это такая, ну, как бы позиция человека, который пережив травматичний, посттравматичний стрес. Да? Так. І ще ми говорили про те, що не завжди, ну, не те, що не завжди, постійну допомогу треба надавати обидвом. Тобто, як тій дитині, яка постраждала, так і тій, яка знущається. Да. Вот про це отдельно, тому що якщо ще про жертв щось говорять, так, ну, щось где-то знають люди і где-то стараються допомогти. Часто є такий ще феномен, що в класі, якщо є вот хтось агресор, і він, обычно, он не выходит куда-то, чтобы втихонько толкнуть. Это делается на глазах у всего класса, и все молчат. Да? Вот такой есть феномен. Почему? Почему те люди, которые в другой ситуации, те же дети, если это старшеклассники, 9 класс, там, средние классы, если они где-то могут включиться в ситуацию, вступиться там, да, то в коллективе у них как бы вот, вот как такие, как зомбированные, да, они стоят и наблюдают. Вони не вступаються на защиту того ребенка. Ну, до речі, дуже часто вони знімають на телефони. Ми пам'ятаємо ситуацію Или резонансну. Хуже, да. Так, коли дівчата били інших дівчат, і просто інше було буквально троє-четверо дійових осіб, всі інші просто стояли і знімали. Тобто якась так пасивна така агресія, можна вживати взагалі ось такий термін. Тобто найголовніше, да, чому дитина це робить, щоб її не цькували, можна так, да, вважати. Ви знаєте, здесь такой есть феномен, что у ребенка, который не знает, как здорово выстроить эти отношения в коллективе, у него есть два варианта. Когда он увидит какого-то очень агрессивного ребенка, да, он понимает, у него либо он станет жертвой, либо он идентифицирует себя с этим агрессором. И как идентифицирует? Он ему помогает, он ему поддакивает, да, он вот это, давай я тебе буду там фоторепортером, да, или еще кем-то. То есть как-то его задабривает. Ну, к сожалению, это есть. Это есть не в каждом классе, но это есть. И агрессия среди подростков растет, среди телевидения растет, среди каких-то той информации, которую потребляют наши дети, растет агрессия. Они видят эти образы для подражания, мы уже не можем контролировать этот поток информации. Да? Мы можем помочь нашим детям отсеять эту информацию и правильно ее обработать. То есть, смотря те же агрессивные фильмы, либо в этих же агрессивных случаях, как поступить правильно, как можно поступить, и что дальше будет с тобой. И тут важно уметь просить помощь. Очень важно, потому что если это школа, если мы говорим про школу, ну, в садиках такого, ну, нету, да, это не тот уровень еще, детки маленькие там, да. Если мы говорим про школу, то здесь... Ну, есть такая ошибка, что родители говорят, это твои проблемы, ты должен, ты там, особенно если ты мальчик, да, ты мужчина, ты решай сам. А зачем мы? А зачем, если он мужчина, зачем ему вообще родители тогда?
То есть пока это ребенок, пока он живет с нами, пока он живет с родителями, пока мы его кормим, пока мы ему покупаем одежду, мы отвечаем также не только за покормить, одеть, отправить в школу, мы также отвечаем за его эмоциональное благополучие. И нужно уметь вступиться, когда... Нужно уметь и знать, когда вступиться. Если кто-то где-то там опозвал один раз, да, ну, конечно, не нужно бежать сразу в школу и разбираться, ах, вы моего сыночка или доченьку там. Есть такие ситуации, где надо немножко ребенку подумать, как ему повести. Но если это регулярно, если это уже вредит здоровью, если ребенка действительно, ну, унижают, то тут нужно вовремя подключить учителей, подключить администрацию школы, иногда подключить и милицию, да, в какие-то органы, если там уже до того дошло. То есть, но почему, кого выбирают? Выбирают в жертв тех, кто не умеет, тех, кому некому защитить. Тех, у кого родители говорят, ты сам должен разобраться, либо те, у кого родители на заработках, к сожалению, это наша реальность, да, это часто бывает. Те, у которых там бабушки, дедушки ходят, и им не до того, им бы справиться с тем, что они их просто водят, кормят. Здесь, конечно, ну, большая бы благодарность, когда учителя это вовремя пресекают и видят, и они это делают, но во многих случаях справляются. Ну, я лично знаю многие случаи вот в школах, когда учителя вовремя перестраивают вот эту организацию, агрессор направляют в какое-то другое русло. Теперь про агрессора что хотела сказать. Что вот эта жестокость детская, да, откуда она взялась? И, ну, вроде такой хороший, добрый мальчик, вот рос, там, да, был такой случай, не помню где, или в Донецке, или в Днепропетровске, когда очень состоятельных родителей оказалось, что подростки, ой, по-моему, убили дедушку, или вот что такое сделали страшно. Самый ужас был в том, что родители не поняли, как это произошло. То есть ребенок добрый, хороший мальчик. Откуда столько злости? Откуда столько жестокости? Как можно это сделать и не посочувствовать, не посопереживать этому другому человеку, что ты с ним делаешь, да? Ну, можно где-то толкнуть, да? Но если ребенок ударился, уже где-то невольно какое-то такое сопереживание к нему, да, у большинства людей, да, возникает. Вот здесь как раз про то, что говорила раньше, непонимание детей той боли, которая у них есть внутри, и такой защитный механизм, что они снимают вот эту свою внутреннюю боль, там заниженную самооценку, то есть все что угодно может быть. То есть там какие-то акты насилия к ней, может быть, где-то было, и них это отыгрывают через школу, да. Может быть, старшие с ними так повелись, либо это какие-то неудачи, либо какие-то другие унижения, либо что-то не получается, и где-то человек чувствует себя, что он, ну, немножко ниже, чем ему бы хотелось, и он пытается свой статус вот как-то поднять внутренний, да. И не все понимают это в позитивном русле, да, кто-то через унижение других, кто-то через обесценивание других. Это есть и во взрослом мире, но если во взрослом это все хорошо уже регламентируется, социализируется, и мы это можем держать в рамках приличия где-то, да, то детей мы должны этому научить. И хорошо, когда вовремя увидеть, кому больно. А почему тебе больно? Уметь этих подростков. Подростки, они еще очень лобильные. Их можно вывести на разговор. Они жестокие, и раз и расплачутся. То есть их еще можно достучаться до них, можно показать им другую сторону их же души. Что смотри, ты ж не только такой, ты ж можешь быть и другим. Показать, как можно быть другим. И по поводу, вот говорилось уже, да, что насилие в семье. Тут тоже хотелось отметить такую вещь, что много про это сейчас говорится, и в соцсетях везде обсуждаются эти темы, что да, неприемлемо, да, там все, отбирать детей, там все, лишать родительских прав и так далее. И я все-таки за профилактику. Смотрите, если бабушки били мам, мамы бьют детей, понимаете, идет по накатанному какому-то стереотипу. И теперь вот у этих всех мам забрать всех детей, да? И вот что дальше будет с обществом? Правильно, вот вы говорили, что наше законодательство, оно потихонечку к нашему обществу, да, адаптируется, к менталитету нашему обществу. И многое, что мы берем с Запада, мы еще до него не готовы. И чтобы мы были к этому готовы, мне кажется, здесь очень важны такие профилактические мероприятия, как
обучение выражению, правильному выражению гнева. Есть такие на Западе, например, да, специальные программы по проработке гнева. Но у нас этого нету, к сожалению. У нас люди не умеют с этим работать, они знают, что это делать нельзя. И когда у них внутри кипит, они это крышку давят, и потом это все взрывается. Бах. Да. И вот этот бах, они потом говорят, все, не будем, больше не будем. И оно потом все равно, это такой процесс, оно как бы как природа, да, это стихийный процесс какой-то. И вот что с этим делать, как с этим делать, кто поможет, кто справится, к какому специалисту обратиться, и еще бы так, чтобы не отняли детей сразу. Да, вот я приду за помощью, я скажу, вы знаете, у меня, вот есть, хотела упомянуть Анастасия Габец, очень хороший такой психолог, психотерапевт, у нее школа родительства в Новосибирске, и она вот очень подняла такую эту тему материнской агрессии в семье. А что вообще делать с этим? Говорить про это нельзя, обращаться никому нельзя, потому что большой страх заберут детей. А что же с этим делать? Я что, люблю своего ребенка? Я реально его люблю, я хочу что-то для него делать, я хочу ему как-то помочь. Но вот у меня вот эта крышка периодически бух. Да? Что с этим делать? И есть такие, ну, на самом деле, кто ищет, тот найдет. И ну, многие, я тоже знаю лично многих мам, которые заботливые, хорошие, внимательные, и у которых есть такие небольшие нахилы, вспышки, да, и которые очень хотят с этим что-то делать, и они с этим что-то делают. И вот я думаю, что эти мамы, которые научатся, ну почему мамы, да, потому что в основном мамы, то есть папам, конечно, низкий поклон, если это папа, и он занимается активно воспитанием детей и активно с этим справляется. Мамы, которые научились справляться с собственной агрессией, им есть чему научить ребенка. Есть такая фраза, что не говорите детям, что делать. Они нас не слышат, они смотрят на нас, да, и так и делают. Вот если они увидят, что они вас достают, ну, дети же умеют, да, они провоцируют, они там, а вот смотри, вот возьмут там скатерть, порежут новую, а вот смотри, разобьют вазы и смотрят, реакция какая. А что будет делать мама в таком случае, или папа, или там еще кто-то? И вот, а мама вот сейчас как, закричу, да, или там вот что-то скажу? А она раз, и она уже умеет, что с этим делать. И она вовремя остановилась, выдохнула, вышла, успокоилась, зашла, подозвала ребенка, проанализировала ситуацию и сказала, что мы теперь будем с этим делать. И вот такая мама, которая уже этому научилась, ей есть чему научить этого ребенка. И этому ребенку не надо будет подраставшее отыгрывать это в жестокости на других детях. Я думаю, что профилактика жестокости, агрессия, буллинга и так далее, насильство в семье и так далее, вот начинается с того, что мы учились, что с этим делать, с этой злостью, с этой агрессией, с этим гневом, с этой жестокостью. Она есть у каждого. Просто ну, мы ну, в разной дозе, да, иногда мы ее прячем, иногда мы ее хорошо маскируем в доброжелательности, да, таким каким-то сарказмом или еще чем-то. Что мы с этим можем сделать? И вообще, что есть у нас сейчас из того, что, чем мы можем помочь? Ну и, конечно, для тех уже вещей, которые выходят за рамки приемлемости, да, есть вот уголовный кодекс, да, есть административный кодекс, то есть есть какие-то вещи, которые уже, к сожалению, поздно менять. Их уже нужно пресекать. Хотелось больше бы вот остановиться, что такое физическое, психологическое насилие, экономическое, может, да? Ну, физическое насилие, ляпасы, потиличники, кусання, задушування, припікання, штовхання, примус їсти або пити, те, що шкодить здоров'ю. Ну, зокрема, алкоголь, наркотики і так далі, побиття тощо. Психологічне насильство – це словесні образи, крики, приниження, безпідставна критика, залякування, погрози, шантажування, переслідування, ізоляція, прийняття одним членом сім'ї рішень, які не обговорюються. Навіювання почуття провини, невпевненості в собі, заборона бачитися або спілкуватися з рідними чи близькими людьми. Це часто при розводі буває, коли один родитель запрещає бачитися з другими тощо. Сексуальне насильство, примус до статевих контактів у небажаній ситуації або час, примус до небажаних форм статевих контактів, примус до спостереження за статевим контактом кривдника з іншими, підглядування, залучення до порної індустрії та секс-бізнесу, зґвалтування тощо. І економічне насильство – це обмеження у доступі до власних коштів,
утиски свободи використання коштів, позбавлення житла, їжі, одягу та іншого майна чи коштів, на які людина має законне право, заборона навчатися або обирати місце роботи, працювання за власним бажанням. Тобто виділяють от такі от, якби, чотири види основні насилля в сім'ї. Є от такі брошурки дуже хороші. У нас є 16 днів проти насилля. Це така всемирна акція. У нас залучені до неї якби всі садики і школи нашого міста. В декабрі, це 16 днів проти гендерного насилля. І ми виставляємо такі профілактичну якусь інформацію. Також, ну, проводять якісь тренинги обучающие для людей, что это такое, к кому обратиться, у кого попросить помощи, что с этим делать, как можно от этого избавиться, и что делать, когда человек не хочет уходить, например, от там, агрессора, да, но как ему жить в этой ситуации, как поменять и как ограничить свободу, ну, как бы насилие того человека над ним, да, потому что тут все. Хотіла запитати, можливо, ви маєте що додати? Да, в доповнення хотів би зазначити, що проблематика запобігання цим явищам, як булінг або насильство в сім'ї, це не має бути проблема лише батьків. Це суспільна проблема, і вона має бути вирішена, на мою думку, на моє переконання, з нашого досвіду, вона має вирішуватися в комплексі батьками, вчителями на рівні школи, соціальними працівниками, соціальними службами і вже в останню чергу поліцією, правоохоронними органами. От, якщо ці всі чотири складові будуть працювати разом, можна буде досягнути позитивного результату в цій проблематиці, на мою думку, якщо ви зі мною згідні. Комплексно. Да, лише в комплексі вони можуть дати позитивний результат. І опять-таки, оця робота має бути направлена не на те, щоб покарати, а на те, щоб вказати, що це неправильно, так не можна робити. От. І запобігти в майбутньому майбутнім жертвам насильства, от такого булінгу або насильства в сім'ї. Хотів би ще зазначити, от якраз на це наполягалося, що фактично права дітей, права свободи дітей дуже серйозно захищені Сімейним кодексом України. Цілі глави передбачені для того, щоб визначити от такі питання, як, допустимо, права, обов'язки батьків по утриманню дітей. Це окремі глави, передбачені в Сімейному кодексі. Права і обов'язки дітей утримувати батьків. Тобто діти мають не тільки права, вони мають знати, що у них є і обов'язки. Визначення походження дітей, не встановлення оспоренню батьківства. Цілі глави, яким порядком це визначається, хто приймає, хто є сторонами в цих справах. Обов'язки батьків забрати дитину з пологового будинку, зареєструвати в органах ЗАГСа, визначити або змінити прізвище, ім'я по батькові. Це все ці всі статті, які розповідають механізм, що стосується дитини. Обов'язки щодо виховання, щодо права на спілкування, визначене місце проживання дітей, позбавлення, поновлення батьківських прав, відібрання дітей від батьків, якщо не мова йде про неналежне виховання або утримання. Що дуже цікаво, от не було, недавно воно появилося, стаття 171, це обов'язково при визначенні деяких питань враховується думка дитини при вирішенні питання, допустимо, що стосується її життя і здоров'я. Це обов'язкова думка дитини. Дитина має знати, які рішення приймаються, які стосуються її життя. Майнові права захищені повністю Сімейним кодексом дитини. Дитина має право на власні кошти, на майно, яке може бути або її особисте, або спільне з батьками. Майнові права, там буквально 6 статей Сімейного кодексу, які передбачають цю сферу. Окремі глави з законодавцем визначені там, де регулюються такі питання, як патронат над дітьми, як прийомна сім'я, як будинки сімейного типу, питання щодо усиновлення іноземцями наших дітей.
Це ці всі статті, вони фактично захищають права дітей. Ну, дуже серйозний такий кодекс, який дуже регламентований, дуже розписаний, дуже дієвий. От хочеться сказати, що тема, в принципі, не на годину, тема вічна, і набагато більше часу нам треба для того, щоб це обговорити, тому будемо потрохи з вами прощатися, але будемо говорити про те, що ми не востаннє з вами бачимося, оскільки я думаю, що як булінг, так і інші види насильства, вони потребують більшого розголошення, більшого обговорення. Нині ж я буду вам дякувати за те, що ви до нас завітали, була дуже приємна бесіда. Ще раз нагадаю нашим глядачам, хто у нас був в гостях. Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, та Валерія Тайс, психолог. Вдячна вам за візит. Будемо спілкуватися і надалі. Ну, а з вами, друзі, будемо прощатися. Любіть своїх дітей, захищайте і залишайтеся в студіо.